Спілкування з мешканцями громади традиційно в перший понеділок місяця Івано-Франківський міський голова Руслан Марцінків провів особистий прийом громадян. Цього разу список людей, які вирішили звернутися за допомогою, чималий. Понад три десятки за списками, плюс жива черга. Звернень багато, питання найрізноманітніші – від комунальних до особистих проблем. Ветеран російсько-української війни, боєць 79-ї бригади Микола Байварін після звільнення з армії за станом здоров'я почав займатися волонтерством. Прийшов до посадовця з проханням знайти та виділити приміщення під склад. Він необхідний йому для зберігання гуманітарної допомоги для бійців. Наразі все зберігає в себе вдома, відповідно місця для коробок і комфортного проживання мало. В основному одяг, сушилки для ніг, обігрівачі для рук, перчатки, носки. Тобто генератори, ну все таке, що хлопці потребують, снаряга була, що хлопці потребують, просять, ми збираємо і передаємо. Зараз на Мар'їнку мішки взагалі йдуть добре. Квартира забита цими ящиками всім, пройти ніде, ніяк, дитина мала і займається, і тренується, і якось, ну, незручно трошки. Мешканець вулиці Куцюбинського Руслан Батюженко прийшов до посадовця з проблемою перенесення смітників. Контейнери перемістили з Коцюбинського на Вовчинецьку. Мешканці невдоволені, а тому просять змінити таке рішення. Окрім того, чоловік нарікає на стан вулиці. Ми прийшли до пана мера вирішити не тільки цю проблему смітників, але й ця дорога дуже в непридатному стані не для їзди, не для... Коли випадають опади, то там неможливо не пройти, не проїхати, тобто вся вулиця затоплена, ходять люди, прижимаються до парканів, ну, в такому плані, що, щоб цю дорогу якось зробити, щебінь і пісок там не допомагає, бо там дуже величезні ями, і через зиму, тобто, через зиму це все розбивається і дуже величезні ями. Допомогти завершити роботи із переходу на індивідуальне опалення, а також вирішити проблеми житлово-комунального господарства. Перед зимовим періодом таких проблем зазвичай більше є. Крім житлових питань, сьогодні багато було технічних таких питань по обслуговуванню будинку, по ремонту. Справа в тому, що є речі, які досить дорогі, і співвласники не завжди можуть потягнути такі роботи. Тому дуже часто просять якусь хоча б допомогу, десь технічну або фінансову. По кожному питанню це все опрацьовується індивідуально. Десь треба вийти комісійно, обстежити, порадити, допомогти там і так далі. Десь необхідно все-таки запланувати якісь кошти, тому що не все залежить від самих співвласників, десь треба допомога. Бувають випадки, коли мережі, наприклад, не належать там до будинку, а дійсно бувають або нечинні, або не передані на баланс. Також багато людей, які опинилися у матеріальній скруті. Прийом тривав майже 6 годин. Руслан Марцінків кожного вислухав і дав доручення керівникам департаментів та управлінь розглянути проблеми, з якими звернулися люди. Люди спілкувалися і багато питань з опаленням, які стосуються. Перехід на індивідуальне опалення, централізоване опалення, багато було. Друге по кількості звернень – це матеріальна допомога. Люди, на жаль, в скруті, ціни ростуть, пенсія маленька, тому треба допомагати людям, тому розглядаємо ці матеріальні допомоги, допомагаємо людям. І третє питання, яке стосується різних життєвих обставин, конфліктних ситуацій між мешканцями, між будинками, між тими, хто хоче перевести власність там з житлової квартири на нежитлову, чи будувати по сусідству будинок. Тобто багато таких, такого характеру будівельного і характеру співпраці між мешканцями і взаємодія між мешканцями. Тому традиційний прийом, багато людей прийняли. Найголовніше, що є відкритість, є прозорість, є можливість прийти на прийом, поспілкуватися, приймаємо всіх людей. І вірю в те, що мешканці відчувають, що можуть звернутися. Я як міський голова є останнім арбітром, який вирішує ті проблеми, які не змогли вирішити заступники чи начальники департаментів. Тому люди мають можливість. Нагадаю, першого понеділка кожного місяця франківці мають змогу прийти на прийом до міського голови для вирішення житлово-комунальних та інших проблем. Щоб потрапити на особисту зустріч, необхідно попередньо записатися.